Кожній жінці по служниці, щоправда, тільки вагітним. Тиждень доул відзначають у Дніпропетровську. Саме так називають професійних помічниць під час пологів. Медики кажуть, зараз майже всі жінки народжують із партнером. Кого вагітні беруть із собою на пологи та чи є серед них доули, розкаже Інга Лучкіна. Це один з центрів розвитку родини. Тут так звані доули двічі на тиждень готують майбутніх батьків до пологів. Тетяна ходить вже місяць, народжувати збирається з чоловіком. Та жінка жартує, аби той не втратив свідомість, візьме із собою доулу. Хотілося б підготувати мужа, щоб він отримав теж определену інформацію, розумів, як себе вести, що відбувається з його жінкою. Плануємо партнерські роди спільно з доулою. Доула – це жінка, яка забезпечує безперервну фізичну, емоційну та інформаційну підтримку мамам до, під час і після пологів. Офіційно такої роботи в Україні немає, кажуть самі доули. Між тим вони супроводжують майбутніх мам уже 10 років, розповідає Ольга. І додає, дослідження виявили, їхня присутність позитивно впливає на перебіг пологів. На 30, а некоторые исследования показали, что и на 50% снижается вероятность кесарево сечения, если в родах женщину сопровождает доула. Меньше женщина нуждается в обезболивании схваток, меньше в стимуляции родов, примерно на 30%. У пологових будинках, кажуть, останнім часом дніпропетровські жінки дійсно народжують не самі. 83% пологів – партнерські. Найкращий помічник для вагітної, запевняють медики, її чоловік. Лучше всего роди йдуть тоді, коли жінка не одна, а вместе со своим супругом. Он и защитник, он и помощник, он и лучше всех разделяет все вопросы, которые, чаяния, которые возникают у женщины. И это ж только с ним она может в эту минуту поделиться своим самым-самым сокровенным. Самі ж чоловіки запевняють, пологи їм не страшні. Олексій – новоспечений батько двійнят Лізи та Карини. Увесь час, каже, був поряд із дружиною. Всім мужчинам советую підтримувати свою жінку на родах, їм це понадобиться. Ми вирішили одразу, раз вместе зробили, значить вместе будемо розбиратися. Очень сильно большая поддержка. Надія теж народжувала з чоловіком. Про те, що у Дніпропетровську існують спеціальні помічниці, доули вона не знала. Звісно, було легше з ним. Масаж спини, підтримка, і як-то морально було дуже класно. Пройшов, видно, як тяжело роженіця. Тобто, і в цю хвилину, коли ти рядом, можеш чимось допомогти, як би, я не знаю, просто навіть напіває пісні. А ось Христина тільки готується стати мамою. На роздуми, хто буде її партнером, залишилось 2 місяці. Жінка каже, напевно, візьме із собою коханого. Мужчины, они, да, природа не могут понять наши ощущения, чувства, как это выносить ребенка, как это его родить. Поэтому я думаю, что вот во время этого процесса, то, наверное, будет немножечко ему более понятно, как это вообще мы себя чувствуем. Ким би не був партнер, родичем чи професійною помічницею, головне, аби надавалась моральна підтримка, кажуть лікарі. Це корисно як для вагітної, так і для майбутньої дитини. За статистикою, у Дніпропетровську більше як 1000 жінок вже народили з доулами. Це слово в перекладі з грецькою означає «служниця». Інга Лучкіна, Владислав Камишин. Деталі.